Делюкс Бенд. Так, в нас у прямому ефірі файний ранок. Христос рождається. Слава. Ну і насамперед учасником вашого гурта є Василь. Пане Василь, злепку, вітаємо вас з вашими іменинами. Радості, звершень, успіхів. Давайте всі похлопуємо. Я, знаєте, я можу сказати, я частина вашого гурта, в мене така сама от вишита сорочка. От, сокальська вишивка. Я знаю, що з моменту, коли ми вас запросили, так до цього часу пройшов приблизно тиждень, і ви готувалися весь цей час. Приблизно справді тиждень потрібно для того, аби гарно підготуватися і виступити. Скільки ви готуєтеся переважно перед виступами, власне? Насправді, якщо чесно сказати, раз це фактично майже все спонтанно. Раз зібралися, одна репетиція. Одна репетиція, і все. Настільки талановиті, що і не треба репетирувати, так? Я пропоную Мирослава ще познайомитися. Я тоді був сам з хлопцями, так, мали ефір. Давай, от я буду знайомити, так? Значить, на клавішах Коля. Давайте ви самі краще знаєте, як кого представити. Про себе, як довго ви в гурті разом? Кожен з вас, можливо, ви доєднувалися частково один до. Ну, ми працюємо вже насправді четвертий рік, це концерт пішов. Тобто 3 роки вже повноцінних разом пропрацювали, зараз пішов 4-й. Славік, учасники колективі Оля, Міша і Василь. Класно. А ось стосовно того, чи є якісь сварки, непорозуміння під час того, як готуєтеся, або ж вибору композиції і так далі. Ну, звичайно, робочі моменти, тут 100% без того ніяк. Буває ситуації, але завжди потрібно якось виходити. Ну, знаходимо спільну мову. Дівчина – це головне у вашій, так, така родзинка, головне, що прикрашає ваш гурт. Прекрасно. Скажіть мені ще інше, скільки сіл ви вже заколядували, засіяли, хлопці і дівчата? Тож ви їхали. У нас взагалі тут збірна Тернопільщини. Тут у нас є учасники із Чорткова, із Теребовлі, із Бучача, із Заліщиків. От, скільки вже встигли засіяти хати? Вже було чи ні? Чи починати з моєї? Ми, скажімо, почали з моєї, тому що ще робили репетиції. Бо треба. Я ж казав, Коля правду сказав, ми не мали часу і ми займалися 2 годинки, буквально раз зібралися протягом того тижня. І сьогодні приїхав до мене, там ми сьогодні в гостях, я в своїй тьощі, ми там заколядували. Ну, нас пригостили. Нас пригостили, ми випили. Тільки кави. Чому ми приїхали на таксі? Крім Василя. Тільки кави. Що я посилюю? Зробили репетицію і поїхали до вас. Класно. А ще які традиції є у ваших сім'ях стосовно якихось різдвяних свят, старого нового року і так далі? Чи є якась різниця між районами саме у святкуванні? Чи якась відмінність, до прикладу, там, між Бучацьким, Чортківським, там, чи Чортківським, Теребовлянським, Заліщицьким? Реально такої різниці немає, тому що ми, рахуйте, що на відстані 40 кілометрів. Єдине, що просто, припустимо, у нас в деяких селах, особливо в Теребовлянщині, у нас багато є переселенців з Польщі. Моя мама також є переселенка. У нас зазвичай що було? Дуже велика родина по маминій лінії, таке, що згадується з дитинства, це дідух. На цілу хату. На цілу хату. Горішки були в дідуху. Ми маленькими збиралися, бо родина з'їжджалася велика. Ми квокали, щоб квочки були. Нас барашки теж такі є. Що ще робили? Але це діти робили, правда? Так, коли був маленький, а ще ставили під скатерину гроші на кожен кут, і ми хто скоріше знайде під скатерину гроші. А потім собі? Класно, то бізнес дітей. Ну, я не знаю, але асоціюється, каже, Різдво для мене асоціюється з дідухом. Але ще для багатьох людей асоціюється з сім'єю, з родиною, коли збираєшся в родинному колі, так, і саме ці свята створені для того, аби відчути це. Це поєднує родину. Так, класно. Знаємо, що весь час організовують різного роду заходи, присвячені святам. Можливо, знаєте про якісь події, які будуть невдовзі сьогодні, можливо, у ваших? В нас, на Теребовлянщині. Відбулося пару днів різдвяна феєрія. Тобто мюзикл різдвяний був живим звуком. Дуже було гарно, я то все озвучував, дуже переживав. А як часто вас запрошують на якісь такі події, що присвячені якимось святам, акції? Сьогодні ми вас запрошуємо з Славіком.
на Теребор. Я запрошую на Василі. Хто у вас не починає? І сьогодні у нас буде різдвяна феєрія в парку. Дуже буде гарно, серйозно, і запрошуємо вас. Василь озвучує, я участвую в вертепі від Тергулянського цкіду, граю роль жида, буду передіватися. Так що запрошуємо, де дуже цікаво. Починається на другу годину, запрошуємо там, де до пізньої ночі. Так само за чортків можемо сказати. Теж у нас чорткові на другу годину всіх, значить, жителів запрошуємо нас на другу годину на центральній площі. Буде концерт, буде святково, будуть святкувати різні колективи, колядувати з району. Mm-hmm. Тобто ми теж маємо брати участь в цьому концерті. У нас чорткові також проводиться багато різних концертів. Ось на днях в неділю, 12 числа, у нас проводилось різдвяне розмаїття. З'їжджаються Чортківський район, працівники будинків культури, і проводимо концерт, присвячений саме різдвяним святам. Наші працівники виготовляють всякі смаколики, пригощають людей, які приходять на цей концерт. Ну, все дуже, дуже гарно. І якщо будете мати можливість, то на наступний рік приїжджайте до нас у гості. І смачно. Я просто впевнений. Знаєте, сьогодні впродовж всього ефіру, впродовж 2 години ми колядуємо. І зараз експромт, тобто так ексклюзив у файному ранку, коли ведучі також будуть співати, будуть помагати у Пелюксі. Будемо співати колядку. Колядку в Вифлеємі. Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в'язла сповити поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обляти, в'язла сповити поміж бедляти. Спочив на сіні Бог не оглядний, вже херувими славу співали, ангельські хори в царя вітали. До Вифлеєму спішить сіни, помічаю. Є трішки все-таки різниця, як співають нас на Збарашині, дещо інші слова, але все одно суть одна та сама, радувати нас Бога, речі, так, славити Бога. Так, але нічого, нічого, було дуже гарно, це було і спонтанно. Це було круто. Так, я хочу сказати, що знову ж таки, тут задіяні безліч інструментів, от, значить, це називається в нас Електрофортепіано, скрипка, в нас є і баян, і гітара, і всі практично з музичними освітами, так? Всі. Не точніше, а всі. Не виникало у вас бажання, можливо, написати свою колядку і якось її по-інакшому інтерпретувати або щось подібне? Насправді, якщо ніхто не пише у вас пісні або колядки, ні? Просто немає часу. Авторських таких, ні? У нас була така ситуація, ми працювали у весіллі одне, і був дідусь, який сам пише слова. І він написав слова, ми поклали на музику вальс, і він танцював на весіллю вальс своєї внучки. Таке, то, що ми робили аранжировку цієї пісні, така була раса вальса. Супер. Ну і що ж, ефір приходить до завершення. Знаємо, що ви підготували ще одну класну колядку наприкінці. Яка саме це буде колядка? Називається «Ой, болі, лужок орех». Ну, це така обробка цікава, насправді, можливо, це є народна колядка, тобто її, можливо, всі знають, але водночас це не є ні нова радість, тобто це, ну, така веселіша, вона веселіша. Давайте. Thank you.
так, у нас у ефірі «Фанеранок». Дякуємо вам, хлопці і дівчата. Бажаємо вам веселих свят, найперше, класного святкування. Так, вам, пане Василь. Ну і, звичайно, що успіхів у вашій творчості. Приходьте так до нас ще.